Літо – час відпусток, а для злодіїв – гаряча пора. За даними правоохоронців, 70% квартирних крадіжок стається саме влітку. Не зупиняють крадіїв пластикові вікна і двері. Як захистити свій дім від непроханих гостей, розповіли під час прес-конференції в управлінні МВС України в області. За минулий рік у Тернополі зареєстрували 188 квартирних крадіжок, з них 108 розкрито. І лише за півроку у місті трапилось 102 крадіжки, останні з яких – у житлових будинках мікрорайонів Баму та Аляски. Найбільші вкрадені суми сягають півмільйона гривень. Йде літо, всіх просимо бути максимально уважними, лишати квартири під нагляд сусідів, знайомих, хоча, як каже практика, це не спасає. Те, що, як правило, люди вважають, що до мене в хату залізли тільки по набою, хтось знав, що в мене є гроші. Це, як правило, ситуація хибна. Просто йде продзвон квартир. Декілька разів протягом дня люди підходять, продзвонюють, стукають, грюкають, ніхто не відкриває. Сусідські квартири теж мовчать і вибирають жертву, скажімо так, як правило, по тих замках, які вони можуть відкрити, з якими вони працюють. Найлегше піддаються злодійським рукам китайські двері, виготовлені із тонкого металу зі звичайним паперовим наповнювачем. Поширені види крадіжок через злам серцевини замка і підбір ключа. Виявляється, дерев'яні вікна більш надійні, ніж пластикові. Однак правоохоронці радять не залишати на ніч відкритими квартирки. Найкращий спосіб берегти дім від злодіїв – поставити сигналізацію. Державна служба охорони з 1 по 15 червня організовує акцію «Квартира під охорону». Що стосується акції «Квартира під охорону»? Надається додаткова знижка на обладнання квартири приватних будинків під охорону в розмірі 50% від виконання робіт, які будуть зроблені. Також правоохоронці розповіли, де найчастіше злодії знаходять заховані гроші і цінності, та як вберегти їх від зловмисників. Тут все залежить від громадян, смикалки громадян. Банальні такі схованки грошей, як шафа для одягу, ліжко, там, кухня, книжки, потрібно уникати. Сервант потрібно уникати. Цінності грошей потрібно зберігати. Якщо в людини там є кілька тисяч гривень, то основну суму, маленьку якусь суму, яку не жалко, можна в одному місці зберігати, а якусь суму шкода сховати надійно в іншому місці. Гроші, цінні речі, рекомендуємо, ми вже багато говорили, можна зберігати в сейфах банку. Можна винайти сейф банку і зберігати сейф, там є охорона цілодобова, яка буде охороняти ваші гроші, ваші цінності, громадян. Правоохоронці продемонстрували різні види засобів охоронної сигналізації та замків. Вони просять, якщо крадіжки все ж не вдалося уникнути, негайно телефонувати 102.